А щастя всміхнеться слізьми на очах.
І ми зрозуміємо, надія і віра живуть у запалених серцем свічах. Різдво подарує все те, чого треба, чого в тому році так мало було. Різдво – вічне диво, безсмертне, правдиве, з далеких віків нам в дарунок дано. І як справжній різдвяний подарунок, для вас звучить пісня «Україна колядує». Підтримаємо оплесками! Запалімо, Боже, світло пронесімо. Кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Наша святкова програма продовжується. Приймайте вітання від територіальної громади міста Тернополя Дмитро Бакаренко. Оплески, оплески! Слава Ісусу Христу, тернопільчани! З наступним святом Різдва Христового! Хто скаже слава Ісусу? Слава! Навіки слава! Вся земля так довго на цей день чекала. Коли лине з неба
Ісусу слава! Е-гей! Ісусу слава! Лунає пісня над схилами збруча. Ісусу слава! Ісусу слава! Співає вільне Тернопілля. Ісусу слава! Давайте разом! Ісусу слава! Лунає пісня! Лунає пісня над схилами збруча. Можете посміхатися, бо вас зараз знімає не просто камера, а камера небес. І знаєте, я розумію, що може, ну зараз складні часи ми маємо для нашої України. Але я знаю, що твоя посмішка і радість, вона перемагає всяку журбу. І багато хочуть знобити нашу Україну, зробити, може, кріпаками, рабами або ще щось. Але твоя радість в Ісусі Христі, вона дає свободу.